12 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 12 лютого, 1446 день анексії Криму. В студії Ескандер Маматов. Зміни до Конституції, знищення окупантами Ханського палацу, тиск на корінний народ півострова. Це головні теми, які обговорювали під час 11-го засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Збори проходили у Києві. Як усе відбувалося та які рішення ухвалили, дізнавалася Ельвіна Сейдбулаєва. Це 11-те засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Для участі в ньому приїхали учасники з Америки, Литви, Туреччини та окупованого Криму. На порядку денному низка нагальних питань. Одне з пріоритетних – зміни до Конституції, частини 10 щодо статусу Криму. Члени виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар певні, що затверджений статус кримсько-татарської автономії Криму стане не лише відновленням справедливості, але й відповідатиме міжнародному праву у частині права корінних народів, а також стане одним з ефективних механізмів повернення Криму під державний суверенітет України. Наше завдання – наблизити наш народ до своєї мети. Хоча нині Крим знаходиться у руках росіян, але ми повинні прагнути до створення державності кримських татар на своїй землі. Нині над проєктом змін до Конституції кипить робота. Та по її завершенню організації кримсько-татарської діаспори проведуть консультації з українськими діаспорами в різних країнах світу і звертатимуться до президента, парламенту та Конституційної комісії щодо необхідності внести зміни до основного закону України відносно Автономної Республіки Крим у найкоротші терміни. Після того, як ми отримуємо 226 голосів у Верховній Раді, проєкт змін до Конституції буде направлено до Конституційного суду. А вже після цього документ потрапить назад до Верховної Ради. І для того, аби його ухвалили, потрібно буде 300 голосів. Але це надзвичайно важко. Руйнування культурної та історичної спадщини кримсько-татарського народу – ще одне питання, яке обговорювали на засіданні. Про критичну ситуацію довкола Ханського палацу доповідала колишній директор Національного історико-культурного парку Бахчисарая Ельміра Аблялімова. Під виглядом так званої реконструкції окупанти просто нищать автентичність унікальної історичної споруди. Заливается бетон, применяются современные материалы, применяется армирование, аутентичная, подлинная черепица, балки уничтожены, вывезены и не используются для дальнейшей реставрации. Поэтому то, что там происходит, это не реставрация, это ремонтные работы. Попри міжнародний розголос, зупинити знищення Ханського палацу не вдається. Окупанти ні на що не звертають уваги, і така ситуація викликає крайнє занепокоєння. Керівник стамбульського Дернеку Джелял Ічтен запропонував відправити до Криму групу експертів, щоб та зробила свій фаховий висновок, до якого дослухався б увесь світ. Потрібно відправити до Криму групу експертів, аби ці фахівці, художники і архітектори підготували доповідь про ситуацію на місці. Ті матеріали, що є в Фейсбуці чи Твіттері, багато користі не принесуть. А от якщо буде підготовлена експертна доповідь, ми зможемо заявити на весь світ про цю проблему і, можливо, врятувати й інші пам'ятки Криму. Кримсько-татарська діаспора Туреччини відправила звернення з проханням врятувати Ханський палац до президента країни Реджеп Таїп Ердогана та міжнародних організацій. Якщо найближчим часом не завадити ситуації, перлину кримсько-татарської історії буде втрачено. У Ханському палаці начебто триває реставрація, але ці реставратори просто нищать усе. Їхнє завдання – це викорінити кримсько-татарську культуру, аби вона навіть не згадувалася у світі. Ситуація на півострові та пропаганда окупантів на підтримку Путіна. Ще одні теми, які обговорювали під час засідання виконкому Конгресу. Делегати, що прибули з окупованого півострова, розповіли, як місцева влада активно агітує за Путіна, закликає йти на вибори та брати участь у роботі виборчих дільниць. Когось заманюють подарунками, когось погрозами. Владимир Владимирович Путин, большое ему спасибо, дай Бог ему здоров'я. Члени виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар в черговий раз закликали кримців не ходити на вибори та не вірити кремлівській пропаганді, що лунає звідусіль. Адже вже 4 роки окупаційний режим Криму чинить тиск на кримських татар – обшуки, арешти, викрадення, вбивства. Ось методи окупаційної влади. Та кримсько-татарський народ не злякати і не покорити. Ельвіна Сейдбулаєва, Омер Баш, Асан Емінов, Заман, АТР.
У ці хвилини в Феодосії розпочався черговий суд у справі Сулеймана Кадирова. Його окупанти звинувачують у сепаратизмі. Член регіонального феодосійського меджлісу у березні 16-го у коментарі в Фейсбуці написав, що Крим – це Україна. Підконтрольна Кремлю кримська влада угледіла у цьому замах на територіальну цілісність Росії. І в жовтні 16-го до будинку Сулеймана Кадирова увірвалися силовики з обшуком. Пізніше проти кримського татарина сфабрикували справу і з грудня минулого року його судять. Сулейман Кадиров з перших днів анексії займається правозахисною діяльністю, маючи юридичну освіту. Він не раз брав участь у захисті тих, кого переслідують окупанти. Апеляційну скаргу учасника одиночних пікетів Валерія Григоря підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розглянув без участі позивача та його захисника. Ще одну апеляційну скаргу у справі про одиночні пікети суд відхилив і залишив штраф у 10 тисяч рублів. Третє, останнє на сьогодні засідання має розпочатися о 15-й за Кримом. Позивачі та їхні громадські захисники ілюзій не плекають. Окупаційний суд з кінця січня розглядає апеляцію у справах про одиночні пікети і усіх їх відхиляє. Лише двом кримчанам так звані судді зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Торік, 14 жовтня, на одиночні пікети більше сотні кримських татар у різних містах Криму. Російський закон таку форму протесту не забороняє, однак окупанти назвали це спільним несанкціонованим мітингом і оштрафували понад 80 учасників одиночних пікетів. Разом сума штрафів сягнула майже 1 мільйон російських рублів. Дуа до другої річниці арештів 6 кримських татар у так званій Ялтинській справі про тероризм. Молебен провели у Верхній Кутузовці в Алушті на подвір'ї будинку одного з фігурантів цієї сфабрикованої справи Мусліма Алієва. Його та ще 3 кримчан Еміра Хусейна Куку, Інвера Бекірова та Вадима Сірука російські силовики затримали після обшуків 2 роки тому, 11 лютого. Пізніше у квітні заарештували ще 2 кримських татар Рефата Алімова і Арсена Джепарова. Усіх 6 затриманих окупанти звинуватили в участі в організації Хізбут-Тахрір, яку Кремль назвав терористичною, і заборонив. Кримчан майже 2 роки тримали в СІЗО, а наприкінці минулого року їх незаконно вивезли до Росії, тепер судять у Ростові-на-Дону. Чергове засідання у цій справі заплановане на ранок середи 14 лютого. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. Этих ребят, наверное, все здесь знали только как тех, которые беспокоили, заботились о своем народе. Я никак не могу согласиться с тем, что в чем их обвиняют, понимаете? И теперь я смотрю, подрастают мои внуки. Когда-нибудь разве забудут о том они, в какой день им пришли, и вот этот весь ужас они пережили. Мікрорайон на руїнах у житловому масиві Стрілецька у Сімферополі зносять будинки кримських татар. Там окупанти збираються будувати мікрорайон Кримська Троянда, про що вони заявляли півроку тому. Нині ж підконтрольні Кремлю ЗМІ поширили відео демонтажу і заявили, що власники знищених осель нібито добровільно погодилися на це. Мовляв, земля була самовільно захоплена і на будинки у них не було жодних документів. Тепер же, запевняють окупанти, новий забудовник компанії «Акура» виплатить усім, так би мовити, добровільним переселенцям грошову компенсацію. Водночас самі кримські татари, чиї будинки потрапили під знесення, заявляють про тиск, погрози і примус. На масиві Стрілецька свого часу організували так звану галявину протесту, і минулого тижня її активісти оголосили про початок голодування. І на тому ж масиві Стрілецького у Сімферополі цими вихідними осквернили мечеть. Невідомі брудним взуттям занепастили килими у молитвеному залі, зірвали зі стін батареї і викрали спеціалізований пилисос, витрусивши на килим усе сміття. Мусульмани, які прийшли здійснити намаз, викликали поліцію, але так її не дочекалися. Мечеть на масиві Стрілецька розрахована на 1500 місць. Однак у планах окупантів вона також потрапляє під знесення разом із будинками кримських татар. Після початку голодування активістів галявини протесту на Стрілецькій забудовники пообіцяли мечеть не чіпати і вирішувати її подальшу долю у суді. Але за дивним збігом обставин вже за кілька днів після цього до мечеті увірвалися вандали.
Пасажирський Ан-148, що напередодні упав у Московській області, найімовірніше не руйнувався у повітрі, а упав на землю із повними баками пального. Про це свідчить величезна воронка, яку виявили цієї ночі експерти на місці падіння літака. На облавку було 65 пасажирів та 6 членів екіпажу. Усі загинули. Як повідомило українське МЗС, українців серед загиблих не було. З екранів радарів літак зник за 6 хвилин після злету. Він прямував з Москви до Орська. Аби дістатися до уламків, рятувальникам довелося просуватися через кучугури снігу. Причину авіатрощі ще встановлюють. Версію, що літак зіткнувся з поштовим гвинтокрилом, вже спростували. Серед інших версій – помилка екіпажу, погодні умови або технічна несправність. За однією з версій, причиною могло стати обледеніння. Або літак не обробили спеціальним засобом. В Оренбурзькій області, куди і прямував рейс, сьогодні оголосили День жалоби. Главное сейчас по линии МЧС организовать сбор обломков самолета, также останков погибших, и при этом направить все необходимые материалы в соответствующие инстанции. Слышала очень сильный взрыв. Лежала на кровати, и кровать даже поднялась. И были кошки со мной, разбежались во все стороны. Очень сильный взрыв, даже дверь открылась в сарае. ОБСЄ не спостерігатиме за виборами президента в окупованому Криму. Про це напередодні повідомив Ян Петерсон, очільник місії із спостереження за президентськими виборами, в інтерв'ю газеті «Звістя». Таку позицію Петерсон аргументував тим, що Крим не визнаний учасниками ОБСЄ як територія Росії, а отже, працювати там її спостерігачі не мають права. Міжнародна місія почала роботу в Росії за 3 дні до завершення реєстрації кандидатів 5 лютого. Міжнародні спостерігачі стежитимуть за дотриманням правил агітації, діяльністю виборчкомів, а також моніторитимуть сам хід голосування. ОБСЄ працює на основі консенсусу, і наш мандат спостерігачів заснований на консенсуальних рішеннях держав-учасниць ОБСЄ. А вони не досягли консенсусу у тому, що Крим є частиною Росії, тому ми не можемо здійснювати там спостереження. У Сімферополі затримали українця. ФСБ підозрює його у шпигунстві. Відоме ім'я затриманого – Костянтин Давиденко. Чоловіку закидають, що він збирав та передавав українським спецслужбам інформацію, що становить державну таємницю, у тому числі про діяльність ФСБ та Росгвардії. Тим часом окупаційна влада почала лякати мешканців Криму терористами. Вони начебто мають намір зірвати президентські вибори. Про терористичну загрозу повідомив ставленик Кремля Сергій Аксьонов. Нібито намір зірвати хід голосування на півострові можуть влаштувати міжнародні терористичні групи, щоправда, які прокремлівська маріонетка не поточні. Окупанти вирішили посилити охорону не лише на виборчих ділянках, а й на території всього Криму та навіть на адмінкордоні з Україною. Мовляв, саме з материка і полізуть на півострів терористи. Заборона на зібрання у Криму від громадських діячів вимагають не виступати на мітингах до майбутніх виборів президента. 2 активістів у Гурзуфі вже викликали до райвідділку поліції, де вимагали підписати папери із зобов'язанням не проводити зібрань до 18 березня. Про це повідомив в YouTube Ігор Баришніков. Чоловік розповів, на таку бесіду його викликали разом із Юрієм Скориком. Проти обох окупанти вже відкривали кримінальне провадження позаторік. Тоді їх звинуватили в організації незаконного мітингу в Гурзуфі лише за те, що вони давали інтерв'ю місцевому телеканалу. От згодом справа розвалилася у суді. Нині ж окупанти вимагали у чоловіків підписати папери із зобов'язаннями не виступати на мітингах та зборах. Юрій Скорик такий документ підписав, Юрій Баришніков робити це категорично відмовився. У поліції окупанти визнали, такі бесіди вони проводять із громадськими активістами на вимогу окупаційного міністерства внутрішніх справ. Я говорю, молодой человек, вы понимаете, что сейчас вы мои конституционные права нарушаете? Во-первых, кто, на каком основании мне может запретить проводить митинг? Я говорю, вообще-то и не собирался их проводить, но если какое-то завтра произойдет безобразие, послезавтра я подам заявление на проведение митинга, возможно. Я вам ничего не собираюсь, никакие бумаги подписывать, ничего обещать.
У Кримському домі відбувся показ документального фільму «Стежки Криму». Стрічку зняв французький режисер Вінсент Мун. Головна ідея картини – показати життя кримчан, їх побут та звичаї. У стрічці про це розповідають самі мешканці півострова. Серію кліпів про Крим, традиції та історію музичної культури кримсько-татарського народу Вінсент Мун зняв іще 2011-го. Саме вони і склали основу повнометражного документального фільму. Серед гостей, що прийшли на показ стрічки, був і один з героїв фільму – Джеміль Каріков, кримсько-татарський музикант та фольклорист. Я думаю, что таких фильмов должно быть много. И фильмов, вообще рассказывающих о культуре крымских татар. Я думаю, хорошо, что такие мероприятия почаще случались у нас. Это делает нас ближе к крымским татар и все остальные народы. Когда я первый раз посмотрел, для меня было очень интересно увидеть свои родные лица, услышать свою музыку по-новому, потому что она звучала абсолютно по-другому. И лица эти виделись совсем другими, интересными. Вот. И считаю, что важно смотреть на самих себя, и плюс ко всему презентовать себя где-то за пределами своей среды, уметь презентовать себя. Очень важны такие мероприятия, они показывают суть того, что в Крыму есть люди, за которых нужно бороться. Она показывает историческую правду. Она показывает, зачем, и как бы напоминает гражданам нашей страны, что есть в Криму разные народи. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» о 1-й годині. Залишайтеся з АТR.